Синопред-екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синопред-екстракт. Путін зустрівся із Нарендрою Моді, а також з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом. Ну і стосовно першої зустрічі, то на неї уже відреагував Дональд Трамп фактично. Ну, можливо, не на неї, але в будь-якому випадку можемо припустити, що це стригерило, так би мовити, американського лідера, який сьогодні новий пост, власне, оприлюднив у своїй соцмережі True Social, де знову почав, ну, фактично погрожувати Індії. Можемо послухати детальніше. Мало хто розуміє, що ми ведемо дуже мало справ з Індією, але вони ведуть величезну кількість справ з нами. Іншими словами, вони продають нам величезну кількість товарів, будучи їхнім найбільшим клієнтом, але ми продаємо їм дуже мало. Дотепер це були абсолютно односторонні відносини, і так було протягом багатьох десятиліть. Причина в тому, що Індія стягувала з нас досі такі високі тарифи, найбільші з усіх країн, що наші компанії не можуть продавати в Індію. Це був абсолютно односторонній провал. Також Індія купує більшість своєї нафти та військової продукції у Росії і дуже мало у США. Тепер вони запропонували знизити свої тарифи до нуля, але вже пізно. Їм слід було зробити це багато років тому. Просто кілька простих фактів для роздумів. Бачимо, що Дональд Трамп у такий спосіб продовжує тиснути на Індію і погрожує фактично продовженням торгівельної війни і, ймовірно, новими тарифами проти Індії, яка, ну, дійсно продовжує закуповувати російські енергоресурси. І на цьому фоні прем'єр-міністр Індії вперше за 7 років прибув до Китаю і принаймні демонструє таке зближення із Пекіном якраз на противагу Вашингтону. Крім того, Моді зустрічався із Путіним на полях саміту. Може, це так само пожвавило таку активність в соціальних мережах Дональда Трампа. Тут ми бачимо, як, ну, знову ж таки, друг хороший американського президента, російський диктатор Путін, з яким у нього, як він сам каже, дуже хороші стосунки, тут так от за руку тримається із Нарендрою Моді. Схоже, з ним в Путіна теж непогані, скажімо так, стосунки. В будь-якому випадку детальніше якраз про цю зустріч далі розкажу, бо там Путін обговорив із індійським лідером економіку та Україну. На цьому фоні у Нью-Делі, що показово, заявили, що Індія не наживається на імпорті нафти із Росією. Але про все по порядку. Отже, на полях саміту ШОС у китайському Тяньцзіні спершу відбулася зустріч між російським диктатором та прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Вони близько години спілкувалися в російському броньованому лімузині «Аурус», а Моді навіть виклав ось це фото у своєму акаунті в соцмережі X, а при цьому написав, що розмови з Путіним завжди чи то дуже змістовні, чи то дуже пізнавальні, не знаю, як правильно перекласти, але в будь-якому випадку точно в дуже компліментарному тоні звучить це повідомлення. Потім переговори за участю делегації уже російсько-індійської продовжилися в російській резиденції у готелі «Ріц Карлтон». Путін при цьому назвав Моді, цитую, дорогим другом, а індійський прем'єр заявив, що, знову цитата, навіть у найскладніших ситуаціях Індія і Росія завжди йшли пліч-опліч. І тісна співпраця двох країн важлива не тільки для їхніх народів, а й для глобального світу, стабільності та процвітання, додав він. І зазначив, що з нетерпінням чекає на російського диктатора в Індії в грудні для проведення чергового російсько-індійського саміту. Моді також, до слова, теж важливо, привітав нещодавні зусилля, спрямовані на припинення війни в Україні, і висловив сподівання, що всі сторони будуть рухатися вперед конструктивно, як він сказав. А трохи пізніше Міністерство закордонних справ Індії вийшло з публічною комунікацією офіційною, що Моді, мовляв, говорив Путіну про необхідність, процитую, прискорення припинення конфлікту, а по суті ми розуміємо російської війни проти України, і пошуку міцного мирного врегулювання. Крім того, прес-служба Міністерства закордонних справ Індії також повідомила, що Путін і Моді обговорили двосторонню співпрацю Росії та Індії в економічному, фінансовому та енергетичному секторах.
Ну і що примітно, сьогодні в індійській газеті «Хінду» вийшла стаття, в якій міністр нафти країни Хардіп Пурі наполягає, що Індія не наживається на імпорті російської нафти. Закупівлі Нью-Делі, мовляв, стабілізували ринки, не дозволивши цінам піднятися до $200 за барель, сказав він. Можемо послухати пряму мову. Деякі критики стверджують, що Індія перетворилася на пральню для російської нафти. Це абсолютно не відповідає дійсності. Ну, а вже після Нарендри Моді Путін також провів переговори із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Ну і, власне, також зустрілися делегації. Путін заявив, що Анкара працює над досягненням справедливого та тривалого миру в Україні. Перепрошую, це, власне, заява Реджепа Таїпа Ердогана, який також висловив сподівання, що переговори, які відбулися раніше в Стамбулі між російською та українською делегаціями, зробили певний внесок у цей процес. Ну і як уже зазначив Путін, він впевнений, що особлива роль Туреччини в цих питаннях буде й надалі затребувана, сказав російський диктатор і додав, що 3 раунди переговорів у Стамбулі начебто дозволили досягти певного прогресу. Тут окрему увагу Путін загострив на гуманітарному напрямку. Ердоган, в свою чергу, також зазначив, що дві країни пов'язують відносини, які розвиваються, цитую, без будь-яких випробувань. А переговори про фінансову взаємодію продовжуються у позитивному ключі. Також Ердоган запросив Путіна відвідати Туреччину уже найближчим часом. Ну, а Сі Цзіньпін, російський диктатор, на полях саміту ШОС обмінялися баченням нового світового порядку. У своїй вступній промові перед більш ніж 20 світовими лідерами Сі Цзіньпін заявив, що організація формує новий тип міжнародних відносин, заснований на рівноправній багатополярності та інклюзивній економічній глобалізації. Він також закликав сприяти побудові більш справедливої та рівноправної системи глобального управління і вказав на необхідність скористатися перевагами мегамасштабного ринку для підвищення рівня сприяння торгівлі та інвестицій. Сі Цзіньпін також закликав членів ШОС активізувати співробітництво в енергетиці, інфраструктурі, науці та технологіях, а також у сфері штучного інтелекту. Крім того, лідер Китаю також закликав, процитую, виступити проти менталітету холодної війни та блокової конфронтації і підтримати багатосторонні торгівельні відносини. Ну, от, по суті, багато складних слів, але, по суті, це був чіткий натяк на тарифну війну президента США Дональда Трампа. Крім того, Пекін пообіцяв членам ШОС безоплатну допомогу у розмірі приблизно 2 мільярдів юанів, а це майже $300 мільйонів, і додаткові кредити на суму 10 мільярдів юанів через банківський консорціум організації. Своєю чергою, російський диктатор назвав ШОС локомотивом закріплення справжньої багатосторонності і заявив, що організація робить великий внесок у зміцнення атмосфери співробітництва та довіри на континенті, тим самим закладаючи передумови для формування в Євразії нової системи стабільності, безпеки і мирного розвитку. Путін додав, що нова система безпеки, на відміну від євроцентричних і євроатлантичних моделей, справді начебто буде враховувати інтереси широкого кола країн, буде справді збалансованою і не дасть нібито змоги одній країні забезпечувати свою безпеку за рахунок інших. Ну от зрозуміло, російський диктатор повторював наративи співзвучні із наративами китайського лідера. Очевидно, тут ніяких розбіжностей бути не може. І загалом під час цього саміту, та і не сумніваємось, під час подальших уже зустрічах, в тому числі і впродовж проведення параду в Китаї, Путін буде заглядати в рота китайському лідеру, оскільки розраховує на додаткові можливості підтримки з боку Китаю, як російської економіки, так і російської військової промисловості.
Щодо України, то на засіданні Ради глав держав-членів ШОС Путін повторив низку наративів російської пропаганди. Тут, знаєте, в принципі, нічого нового. Він заявив, що причиною російської військової агресії проти України начебто став державний переворот, спровокований Заходом, і те, що західні країни нібито постійно намагалися втягнути Україну в НАТО. Ну, от не зрозуміло, хто втягував Україну в НАТО і втягує, можливо, Дональд Трамп, який постійно повторює, що в українське майбутнє поза Північно-Атлантичним альянсом. Можливо, Джо Байден, який також до останнього, якщо згадувати минулорічний саміт у Вашингтоні, виступав разом із Німеччиною, до речі, проти будь-якого поступу на шляху євроатлантичної інтеграції України. Загалом, як і європейські лідери, теж тільки декларативно, насправді, повторюють зараз, уже за час повномасштабки, меседжі про майбутнє України в Альянсі, але по факту практичних кроків в цьому напрямку ми не бачимо. Зараз, знову ж таки, під час широкомасштабної агресії Путіна, а до початку повномасштабного вторгнення цього не було і поготів.